Енергетика знову у центрі уваги нашої програми, адже вчора у Давосі за участі президента Януковича та прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте було підписано угоду про розподіл продукції з транснаціональною нафтогазовою компанією «Shell» про видобуток сланцевого газу на Юзівському родовищі у Харківській та Донецькій областях. Цього разу, на відміну від ганебного скандалу навколо угоди про термінал скрапленого газу, обійшлося без лижних інструкторів і сумнівними повноваженнями. Документ підписали міністр енергетики Едуард Ставицький, головний виконавчий директор Royal Dutch Shell Пітер Возер. Про перспективи видобутку нового виду палива – сланцевого газу – наш короткий сюжет. 24 січня у швейцарському Давосі Україна і голландська компанія Shell підписали угоду про розподіл доходів від видобутку сланцевого газу на Юзівському родовищі на сході України. Україну в угоді представляє ТОВ «Надра Юзівська» зі 100% державним капіталом. Президент Янукович назвав цю угоду вигідною для України. Ми були з вами свідками сьогодні чудової події, ми стали вже близькими людьми, навіть родичами. Ми будемо продовжувати нарощувати наші стосунки для того, щоб цей складний період економічної кризи знайти ті гнучкі важелі впливу, які будуть піднімати економіку наших країн. Не менш оптимістично звучав і представник компанії Shell. Це розпочалося 2 роки тому, саме тут, саме в цьому місті, в Давосі. І тоді ми вперше почали розмовляти щодо можливості розвитку спільного співробітництва щодо видобутку сланцевого газу в Україні. Перспективні родовища сланців, які можуть містити значні обсяги газу, залягають на заході і сході України. Якщо проект по видобутку газу буде успішним, лише на сході буде можливо отримувати, за різними прогнозами, від 7 до 20 мільярдів кубів газу на рік. У своїй діяльності ми дотримуємося принципів безпеки, захисту людей та довкілля. Компанії, які готуються до промислового видобутку сланцевого газу в Україні, крім Shell, це ще американська компанія Chevron, заявляють, що їхні технології при дотриманні стандартів є нешкідливими до довкілля. Ось що пояснює у своєму фільмі «Шеврон». Дуже важливо захистити неглибокі водоносні пласти, що зазвичай знаходяться на глибині 200 метрів під землею. Наші свердловини вистелені багатошаровою сталевою обшивкою та цементом, що створюють міцний захисний бар'єр між свердловиною та водоносним пластом. Випробувана на міцність тиском, обшивка надає надійний захист протягом усього циклу життя свердловини. Водночас українські політики висловлюють тривогу. Вони не вірять, що українська влада буде контролювати дотримання технології. Рішення щодо добичі сланцевого газу, тут є представники багатьох міст, які чули, я казала це на кожному ефірі, коли приїжджала, це є національна зрада, тому що нас з вами заклали на смерть. На смерть, тому що нашого міста, дітям, ми не залишаємо нічого. І це не є перебільшення. Я маю право це говорити, бо моя перша освіта вища, я еколог. Крім того, опозиційні політики і преса закидають владі отримання прямого зиску від проєктів. Фірми, наближені до вищих посадовців, нібито отримуватимуть свою частку при розподілі прибутків від газу.